На кількох ділянках автошляху національного значення Н-09 Харахів-Івано-Франківськ-Львів тривають ремонтні роботи. Масштабне відновлення дорожньої інфраструктури області стало можливим завдяки президентській програмі Володимира Зеленського «Велике будівництво». Невдовзі маршрут, що об'єднує три західні області України, буде в належному експлуатаційному стані. На Н-09 дорожники продовжують влаштовувати нове покриття, ремонтують мости і будують підпірні стінки. Так уздовж Тиси на Рахівщині підрядна організація зводить спеціальні укріплювальні конструкції на початку Яблунівського перевалу верхову підпірну стінку з монолітного бетону, а у квасах – низову, що сягатиме 6 метрів у висоту. Як повідомляють у службі автомобільних доріг у Закарпатській області, при в'їзді в Рахів дорожники також виконують комплекс робіт із підсипки узбіч, установки металевого огородження, влаштування низових підпірних стінок із габіонів.